фронті знову бойові втрати. Ворог продовжує обстріли із забороненого озброєння. Владнати ковідні питання, але після бюджетних. Депутати, схоже, налаштовані на довгий робочий день. Спрей або таблетка. Львівські науковці тестують власний препарат проти коронавірусу. Рада вітати вас на Інтері. На годинниках 12 і саме час поговорити про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Уночі на Донбасі загинув український армієць. Внаслідок обстрілу наших позицій біля Павлополя. За добу окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь і застосовували заборонене Мінськом озброєння. Поблизу Новолуганського та Авдіївки ворог бив з мінометів, а в районі Водяного і Світлодарська цілив із гранатометів. Щоб змусити противника припинити обстріли, бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Вирви і знову вирви. Так виглядають наслідки чергового обстрілу передових армійських позицій в районі прифронтової Попасної. Навіть в день, коли на лінії зіткнення працюють спостерігачі ОБСЄ, тут стріляють. Це результати влучання, розриву мінометної міни, важкої мінометної міни. Ну а калібри поменше тут взагалі не стихають. От зараз, поки ми працюємо тут, на сусідній позиції, періодично лунають кулеметні черги. Зараз, в останнє час, воно частіше ми почали. І до цього були обстріли, і там були міни, і вон провод нам перебили, ну, світ, то ми робили самі. Ну, вони зараз постійно почали активізуватися, і помки закидують, і стрілкотня, і другу позицію, там ми піджигали її. Хлопці навіть зафільмували фрагменти останнього обстрілу. Знімаю на свій страх і ризик. Іщу. Ворожі міномети вдарили по наших укріпленнях надвечір. Під час обстрілу супротивник постійно коригував вогонь з дрона. Злетів безпілотник, ми почали спросили, чи безпілотник. Нам сказали, що вражеський безпілотник. Ми почали збивати, пытаться його. Почали нас обстрілювати зі 120-ми мінами. Більше полягло возле огнівих там. Били упродовж кількох годин і досить влучно. А щільно кладуть? Ну дивіться, це два прильоти. Ну. Дивіться, між ними скільки метрів? 10, 15, 20. І тут отак усюди. Наприклад, біля спостережного пункту перед ним там 10-15 метрів між мінами. Якби попали, то було б не дуже добре. Часа два вони стріляли 120-ми мінами по нам. Примірно, ну скільки можна сказати, ну мін 20, може більше. Так, примірно, що ми так не вважали, але ми вважали більше часу, скільки вихід. На щастя, на цій ділянці обійшлося без поранених. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. На україно-російському кордоні спостерігають скупчення російської військової техніки. Про це повідомила низка іноземних ЗМІ, а видання «Політико» оприлюднило відповідні знімки з повітря. На кадрах видно скупчення бронетехніки, зокрема танків. При цьому журналісти наголошують, переміщення не є навчанням і припускають, що передислокація пов'язана із застосуванням ЗСУ безпілотників «Байрактар» на Донбасі. Водночас секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що РФ досі не відвела техніку після своїх навчань. У Міноборони також заперечують додаткове перекидання російських військ до наших кордонів. 19,5 тисяч інфікувань ковідом в Україні за минулу добу. 700 недужих померли від ускладнень. Понад 3 тисячі хворих доправили у лікарні. У МОЗі наголошують, 93% ушпиталених із підтвердженим діагнозом не вакциновані. Найвищі показники поширення коронавірусу на Одещині, також у Києві і на Дніпропетровщині. Нині в країні 15 областей перебувають у червоній карантинній зоні. Сьогодні у Верховній Раді насичений робочий день. Депутати мають вирішити питання із забезпеченням лікарень кисневими станціями і посилити відповідальність за підроблення ковід-сертифікатів. Детальніше про все нам готова розказати Ксенія Барвіненко. Вітаю, Ксенія, тобі слово. Вітаю, Олю. Дійсно, у депутатів сьогодні багато роботи. Якщо подивитися на увесь порядок денний, то здається, що працювати народні обранці планують до пізньої ночі. Нині ж в парламенті перерва, але перед цим депутати розглядали проєкт бюджету на наступний рік. Це лише перше питання.
читання, але документ суттєво загальмував роботу парламенту. Майже увесь минулий тиждень присвятили цьому питанню, і сьогодні його розглядають. І коли завершать, невідомо. Бо у депутатів сотні зауважень до законопроекту, і поки їх усі не розглянуть, далі по порядку денному не просунуться. А там багато важливих питань, зокрема, депутати запланували собі нарешті розібратися з антиолігархічним законопроектом, хочуть нарешті прибрати неузгодженості в документі, аби віддати його на підпис президентові. Документ ухвалили 40 днів тому, але і досі він не покинув Раду, тому що ухвалили його з двома такими неточностями. Головне питання, хто буде визначати олігарха, такі повноваження дали і РНБО, і НАЗК, тож зараз хочуть прибрати, звісно, після розгляду бюджету хочуть прибрати ці неточності, залишити повноваження лише РНБО і нарешті випустити законопроект із Верховної Ради, аби його підписав президент. Далі депутати хочуть остаточно запустити в роботу Бюро економічної безпеки. Це новий правоохоронний орган, який ліквідує податкову міліцію та економічні підрозділи СБУ та Нацполу і візьме на себе розслідування усіх економічних злочинів. Наступним законопроектом депутати хочуть спростити реєстрацію лікарських засобів. Наприклад, аби новітні ліки від коронавірусу можна було швидше зареєструвати в Україні і вже відправити в лікарні лікувати хворих. Коронавірусний блок взагалі досить великий цього дня. Спочатку депутати хочуть обмежити доступ до адмінбудівель, наприклад, аби до Верховної Ради або Кабінету міністрів могли потрапити лише ті люди, які мають або ковід-сертифікат вакцинації, або негативний тест на коронавірус, або ж довідку, що вони нещодавно перехворіли на коронавірус. Коронавірусні питання продовжаться і на позачерговому засіданні. На ньому депутати хочуть посилити відповідальність за використання та розповсюдження підроблених ковід-сертифікатів. За використання таких загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень, або ж обмеження волі до 2 років, якщо лікар фальсифікує сертифікати і вносить там неправдиві дані в реєстр, йому загрожує до 68 тисяч гривень, або ж обмеження волі до 2 років та заборона займатися певними видами діяльності. А от тим, хто виготовляє та продає фальшивки, загрожує штраф до 170 тисяч гривень і вже позбавлення волі до 3 років. А от питання про забезпечення лікарень киснем на порядку денному так і не з'явилося, хоча напередодні і спікер парламенту, і народні депутати анонсували це питання. Вони хочуть виділити 800 мільйонів гривень на те, аби встановити в ковідних лікарнях потужні кисневі станції. Проте документ ще може з'явитися на порядку денному, якщо його внесуть, так би мовити, з голосу. Тобто, якщо хтось із депутатів під час засідання запропонує розглянути цей законопроект, то депутати можуть взятися за нього і врешті виділити необхідні гроші на боротьбу з коронавірусом і на додатковий кисень. Олю. Дякую тобі, Ксенія. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради. Київ, який почервонів з понеділка, вже другий день стоїть у заторах. Невакцинованим містянам заборонили доступ до громадського транспорту, і вони пересіли на приватні авто чи таксі. До пунктів щеплення у столиці довжелезні черги. Як кияни дотримуються карантину, хто перевіряє сертифікати і чи штрафують уже за порушення, розкаже Даніїл Снісер. Суворі обмеження червоної зони в столиці спровокували неабиякий попит на вакцинацію проти коронавірусу. Ті, хто тягнув із щепленням до останнього, тепер змушені чекати ін'єкції у чергах по кілька годин. Так, напередодні у пункті вакцинації в одному з торгівельних центрів дійшло до бійки. Ажіотаж зрозуміли, адже ті, хто має ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест або довідку про перенесену хворобу, у червоній зоні мають чимало привілеїв. Можуть відвідувати заклади харчування, спортзали, кінотеатри, користуватися громадським транспортом.
Проїзд у метро без щеплення теж під забороною. Щоправда, на відміну від минулих локдаунів, наявність довідок біля входу ніхто не перевіряє. Це робитимуть вибірково спеціальні мобільні групи на деяких станціях вже за турнікетами. Вони ж вибірково перевірятимуть дотримання маскового режиму та наявність документів у наземному транспорті. Нові обмеження розповсюджуються і на державні установи, зокрема, центри надання адмінпослуг. У нас ще залишається приміщення адміністрації. Я не можу вас пустити без зеленого сертифікату. Така от вийшла ситуація сьогодні. А от чи дотримуються карантинних вимог червоної зони у громадських місцях? Спільно з поліцією, представниками Держпродспоживслужби і районної адміністрації рушаємо до магазинів і торгових центрів. Вони мають бути 100% всі співробітники вакциновані або мати при собі свіжий ПЛР-тест, якому найбільше 72 годин. Також має бути у всіх відвідувачів торгово-розважальних комплексів з собою сертифікат або довідка про вакцинацію хоча б одну, або свіжий ПЛР-тест. У цьому продуктовому супермаркеті порушень не виявили. Усі співробітники мають довідки. Покупці дотримуються маскового режиму. А от у сусідньому ТРЦ з відвідувачами картина геть протилежна. Я не хочу, я одягати маску. Не хочу. Чому? Щоб можна мені ще бути справжні про прививки, які я робив в школі? А чому я маю показувати? Лише за кілька годин правоохоронці склали 15 адмінпротоколів про порушення карантинних вимог. Скільки ще складуть, залежить від епідситуації, показників захворюваності та сумлінності киян. Адже жити з новими правилами доведеться принаймні кілька тижнів. Даніил Снісер, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер». Черкащина на межі червоної зони. Кількість хворих щодня більшає. У самому обласному центрі дві профільні лікарні вже переповнені, а бригади екстреної допомоги фізично не встигають на всі виклики. Крім того, що вам погано, що вас безпокоїть? Кашель, задишка. Уже майже місяць, як диспетчерська обласного центру екстреної допомоги приймає до 1500 викликів за добу. Диспетчери навіть перепочити не встигають. Начальниця у відчаї. Від початку чергової хвилі ковіду уже звільнилися двоє працівників, а решта працюють на межі фізичних сил. Бригада? Ковід, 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 ковід. Це про те, чи ви питали скільки. Оце бригади ковідні працюють на викликах. На базу бригади швидкої заїжджають лише для того, щоб поповнити запаси медикаментів і кисню. В'ячеслав тільки-но заступив на зміну і одразу на виклик. Розказують, цього разу обійшлося без госпіталізації пацієнта. Та це радше виняток. Зазвичай хворі в тяжкому стані і потребують невідкладної допомоги. 12-14 викликів за зміну, за 12 годин. За добу 24 виклики, відсотків 60-70 госпіталізуємо з викликів. Дуже багато хворих, які потребують госпіталізації. У Черкасах дві профільні лікарні уже переповнені. І тут лише тяжкі пацієнти з двосторонньою пневмонією. У таких умовах медики найперші в групі ризику. Та за своїх працівників у швидкій уже не хвилюються. Центр вакцинований майже на 100%. І це рятує, каже головна фельдшерка Тетяна Чубенко. Ситуація з вакцинованими працівниками набагато краще, коли вони хворіють. Вони набагато легше переносять хворобу. Це проявляється невеликим підйомом температури, який не дуже довгий час тримається. Чого не скажеш про пацієнтів? Більшість викликів саме до невакцинованих хворих. Поки що медицина витримує. Що буде завтра, я не знаю. Чи витримає система таку ситуацію, яка йде зараз? І ми кожен день збільшується кількість як захворілих, так і госпіталізованих. На жаль, подавляючи більшість їх не вакциновані. Темпи імунізації по області зростають украй повільно. На сьогодні щепилися трохи більше, ніж 25% жителів Черкащини. Тому медики просто благають людей зробити протиковідну ін'єкцію, щоб врятувати життя своє та близьких. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. У Харкові оголосили результати позачергових виборів мера. Найбільше голосів набрав виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов. Його підтримали понад 50,5% громадян. На другому місці Михайло Добкін, у нього 28,5%. Таким чином Терехову вдалося перемогти в один тур. Нагадаю, позачергові вибори міського голови у Харкові призначили після того, як попередній мер Геннадій Кернес помер у грудні 2020-го від ускладнень після ковіду.
Володимир Зеленський зустрівся з Джастіном Трюдо на полях кліматичного саміту ООН у Глазго. Лідери України та Канади розглянули питання загрози Північного потоку-2 і енергетичну безпеку Європи. Президент також розповів про ситуацію на Донбасі та перебіг реформ. А потім обговорив спрощення процедури в'їзду українців до Канади і запросив Трюдо відвідати Київ. Нагадаю, на кліматичну конференцію ООН, яка розпочалася напередодні, прибули лідери країн з усього світу. Чому саміт називають історичним, розповість Світлана Чернецька. Це наймасштабніша міжнародна подія в історії Шотландії. Глазго приймає 20 тисяч учасників кліматичної конференції. Світові лідери, дипломати, чиновники та екоактивісти вирішують, як уберегти планету та врятувати людство. Я не прикрашатиму реальність, не приховуватиму правди. Щиро вірю, що шанс досягти значного прогресу на цій конференції є. Але все залежатиме винятково від політичної волі керівників держав. Нам потрібна сміливість і лідерство. Господар саміту, британський прем'єр, показує приклад іншим країнам. Сполучене Королівство обіцяє звести до нуля шкідливі викиди в атмосферу вже до 2050 року. І подібних зобов'язань чекає від держав-учасниць. На конференцію вже прибули лідери Сполучених Штатів і Франції, прем'єри Канади, Німеччини і Індії. Український президент теж там. Але не менш показовий список і тих, хто проігнорував цей історичний саміт. Розчарування викликає те, що не лише Росія, а й Китай не з'явилися. Ще й не декларують жодних зобов'язань стосовно боротьби з кліматичними змінами. Нам ще багато необхідно досягти, але ми й надалі зобов'язані відстежувати, чого не виконує Китай, Росія чи Саудівська Аравія. На відміну від інших країн Великої Двадцятки, Росія та Китай не готові поступово відмовлятися від вугілля. Ці країни надто залежні від викопного палива. Загалом у результативності цього саміту сумніваються чимало екоактивістів. Доволі очевидно, що Австралія, Саудівська Аравія та Бразилія приїхали сюди захистити свої корпоративні інтереси. Вони виголошуватимуть гарні промови, запевнятимуть у нульових викидах. Але в кулуарах ви зрозумієте, що обіцянки ті пустопорожні. У цьому плані позиція Сполучених Штатів дуже важлива. Президент Байден має переконати, що США дотримуються взятих на себе зобов'язань. Лідери країн уперше з 2015 року підіб'ють підсумки, чого вдалося досягти з часу дії Паризької угоди. Це головний документ щодо боротьби з кліматичними змінами, підписаний представниками 175 держав. У ньому країни зобов'язалися знизити викиди парникових газів, щоби не допустити підвищення глобальної температури більше ніж на 2 градуси. Інакше планета увійде в точку неповернення. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». 7 з 10 американців вакциновані повністю, а однією дозою щепилися вже 80% жителів США. Про це заявили у Білому домі. Тепер влада країни працює над забезпеченням громадян третьою бустерною дозою і рекомендували колоти людям з ослабленим імунітетом. Сполучені Штати постраждали від ковіду найбільше. Внаслідок пандемії там померло вже понад 745 тисяч людей. Львівські науковці розробили вакцину проти коронавірусу. Препарат планують використовувати як спрей чи таблетку. Попереду тестування на тваринах. Якщо результати будуть успішними, то й на добровольцях. Христина Гашенко розкаже більше. Це є прототипи клітинної вакцини проти SARS-CoV-2. Вона у порошку та білого кольору. Над її розробкою 8 львівських біологів працювали з червня. Ця клітина експресується на поверхні клітин дріжджів. Відповідно, не потрібно процесу руйнування клітин, добування цього білка, його очищення. Тобто це виходить, умовно, суспензія сухих клітин. Основа вакцини – спеціальні гуманізовані дріжджі, на поверхні яких частинки клітини шипа вірусу. Раніше щось подібне намагалися створити в Китаї, утім, безуспішно. Така розробка для львівських науковців не була складною, бо ж із дріжджами тут працюють не вперше. Цього року в цій же лабораторії на основі білка розробили ще одну вакцину проти ковіду. Зараз її вже випробовують на тваринах у Польщі. Це рекомбінантні штами дріжджів, які містять молекулу ДНК, яку ми ввели, яка кодує, власне, оцей білок, який ми хочемо отримати на їхній основі. На відміну від попередньої розробки, цей препарат складніший, але значно дешевший у виготовленні.
Безумовною перевагою вакцини такого типу на основі клітин дріжджів, це є дешевизна її отримання. Фактично, для того, щоб отримати великі кількості такої вакцини, нам необхідно тільки виростити клітини дріжджів. Для цього можна використовувати звичайні колби. Для України це має колосальне значення. Тому що ми зможемо тоді легко налагодити промислове виробництво власної української вакцини, що має взагалі стратегічне значення для біобезпеки, взагалі для безпеки держави і для безпеки людей. Наступний етап – це тестування препарату на мишах. Щоправда, таких піддослідних в Україні немає. Тож, додаткові гроші, а це майже 200 євро за одного гризуна, доведеться заплатити іноземним колегам. Тестувати ось цю вакцину планують у Польщі. Там є спеціальний різновид мишей, які можуть хворіти ковідом. На ці випробування потрібно щонайменше півроку. Львівські науковці подали свою розробку на всеукраїнський конкурс Національного фонду досліджень. Ми сподіваємося, що рецензії будуть позитивні, і ми той грант отримаємо. Якщо ми не отримаємо, якщо відкинуть, це буде прикро дуже. Не знаю тоді, які кроки. Треба все продумувати. Можливо, ми будемо звертатися безпосередньо в Кабінет міністрів. Утім, найважливіший етап – це міжнародне визнання вакцини. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львів. Понад 5 тисяч мігрантів затримали німецькі прикордонники протягом минулого місяця. Це громадяни Іраку, Сирії, Ірану та Афганістану, яким вдалося з території Білорусі проникнути в Польщу. А звідти вони прямували до Німеччини. Країна потерпає від напливу нелегалів із початку серпня. У міграційній кризі Євросоюз звинувачує режим Олександра Лукашенка. Через це Брюссель готує вже 5-й пакет санкцій проти Білорусі. Під завалами хмарочоса у нігерійському місті Лагос лунають голоси постраждалих. Про це заявили рятувальники, які від учора працюють на місці аварії. Поки живими дістали 5 людей, ще 4 загинули. Конструкція перебувала на етапі будівництва, звели 21 поверх. Коли стався обвал, на будівельному майданчику перебували близько сотні людей. Усіх наразі вважають зниклими безвісти. Незвичайні мовні курси організували в Єрусалимі. Окрім вивчення нових слів, обмінюються ще й культурним досвідом. У чому їхня оригінальність і наскільки успішне таке навчання – дивімося далі. Єрусалим. Щотижня 20 людей збираються разом, щоб поспілкуватися. Серед них – ізраїльтяни та палестинці. Вони поза політикою та релігією. Вони тут, щоб зруйнувати мовні бар'єри. Хтось практикується говорити івритом, хтось удосконалює арабську. Це дуже сміливі люди. Вони залишають зону комфорту і перетинають якусь ментальну межу, на якій багато хто з нас застрягає під час вивчення мови. Розмовляти арабською чи івритом у Єрусалимі важливо. Це не схоже на вивчення, наприклад, іспанської. Ці зустрічі на кшталт швидких побачень. За один стіл сідає двоє учасників з різних мовних середовищ. Кожен має час як попрактикуватися у вивченні чужої мови, так і навчити іншого своєї рідної. Аби зав'язати діалог, усім роздають спеціальні картки з темами для розмови. Що 20 хвилин за свистком партнерів для бесіди змінюють. Більшість палестинців у Єрусалимі мешкає в східній частині міста. Там діти отримують лише базові знання івриту. Проте, аби працевлаштуватися чи, бодай, вирішити питання з місцевою владою, потрібно знати мову. Ми повинні добре говорити івритом у цій країні, щоб мати змогу легко влитися в громаду і знайти гідну роботу. Сахар – палестинка. Їй теж боялися заговорити івритом. Саме бажання побороти мовний бар'єр спонукало дівчину проводити зустрічі. Створити цей проєкт мене підштовхнула власна потреба. Наприклад, якщо йдеш до лікарні чи торгового центру, потрібно говорити івритом. Проте це дуже складно, боїся помилитися. А тут тебе завжди підтримують, тому така практика дається легше. Тішаться новому досвіду й самі ізраїльтяни. Запевняють, аби порозумітися з людьми іншої культури, потрібно більше про них знати. І, зокрема, про мову. Я підтримую думку, щоб євреї більше вивчали арабську. На мій погляд, це єдиний спосіб мирно співіснувати в нашому регіоні. Організатори запевняють, такі побачення – це крок на зустріч одне одному. В місті, де напруження в ізраїльсько-палестинському конфлікті іноді переростає в насильство. А невимушене спілкування може допомогти не лише вивчити нову мову, а й краще почути іншу людину. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер».
Найшвидший електромобіль у світі. У США боліт розігнали до 568 км на годину. Для порівняння, літак Ан-140 усього на 6 км швидший. І хоча винахідники своєю автівкою, ймовірно, встановили світовий рекорд, планують її допрацювати і позмагатися у швидкості з потягом на магнітній подушці. І на цьому у мене все. Гарного вам вівторка і побачимося о 17:40. Ми з колегами підготуємо свіжу порцію новин.